11 листопада на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Вітаю. У студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Сесійні рішення, депутати засідали. Вуличне освітлення, коли вмикають ліхтарі. Чому тікають діти – актуальна проблема. Без громадянства – міграційні питання. Наслідки вітрувалів – шкода лісу. Прокуратура вимагає повернути державі земельну ділянку Мукачівського аеропорту вартістю майже 200 мільйонів. Мукачівська місцева прокуратура звернулася до Закарпатського окружного адміністративного суду з позовом про визнання неправомірними дій та скасування державної реєстрації права власності на земельну ділянку площею майже 228 гектарів. Підставою для звернення до суду стало те, що без достатніх на те правових підстав державний реєстратор провів реєстрацію земельної ділянки, яка розташована на території Павшинської сільради. Крім того, що реєстратор не дотримав вимог закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, відсутні жодні документи, які б слугували підставою для виникнення у заявника права власності на спірну земельну ділянку. За наведення обставин прокуратура просить визнати неправомірними дії державного реєстратора Мукачівського міськрайонного управління юстиції Закарпатської області та скасувати державну реєстрацію права власності вищезазначеної земельної ділянки. На Закарпатті та Буковині співробітники Служби безпеки України припинили діяльність нелегальних центрів, які протиправно оформлювали українцям громадянство інших країн. Правоохоронці встановили, що ділки забезпечували клієнтам оформлення пакету документів, які дають право претендувати на отримання паспорту громадянина низки країн Євросоюзу. За інформацією спецслужби, протиправною схемою скористалися понад 1000 українських громадян. Вартість комплекту підроблених документів складала до 8 тисяч євро. Під час санкціонованих обшуків у офісах та за місцями проживання зловмисників оперативники СБУ вилучили майже 100 пакетів документів для оформлення іноземного громадянства. Правоохоронці, зокрема, виявили фальшиві печатки органів влади, паспорти громадян інших країн, незаповнені бланки свідоцтв про одруження та укладання шлюбу. За цим фактом відкрили кримінальні провадження. Анонім повідомив про замінування автомобіля поблизу аеропорту Ужгород. Поліцейські, рятувальники, прокуратура та інші правоохоронні органи Закарпаття перевірили інформацію. Ніяких підозрілих предметів не виявили. Власник авто, на яке вказали невідомі, нічого про ситуацію не знав. Поліція визначається з правовою кваліфікацією події. Внесли зміни до бюджету, приймали рішення по земельних питаннях, присвоїли назви вулицям та надавали матеріальну допомогу. Загалом на п'яте засідання 6-ї сесії Хуцької міської ради депутати винесли 60 питань порядку денного. Більше про прийняті рішення – Вікторія Василенець. Насамперед депутати коригували порядок денний. Одне питання повністю зняли із розгляду, а одне доповнили. Перше стосувалося положення про порядок акредитації представників ЗМІ при Хуцькій міській раді. Друге – надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, проєкт рішення якого доповнили ще трьома прізвищами. Загалом на п'яте засідання 6-ї сесії Хуцької міської ради 7-го скликання було винесено 60 питань. Обранці впоралися з завданням за 3 години. Бюджетні питання стартували зі звіту про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року. До загального фонду міського бюджету поступило 214 мільйонів 115 тисяч, в тому числі субвенції 116 мільйонів 458 тисяч, базова дотація 1 10 тисяч, податки і збори 96 мільйонів 646 тисяч 500. Темп зростання до відповідного періоду минулого року становить 120% або на 16 мільйонів 96 тисяч більше. Також на сесії внесли зміни до бюджету на 2017 рік. Передувало цьому й обговорення. Це вже третій рік просто Миколич. На початку року ми закладаємо кошти, зокрема, я буду залучити Чижмаря, де є депутатом. Цього року ми знову знімаємо. Так само сьогодні та сама ситуація, де знімаємо кошти. Я розумію, що цього року в нас навіть не покладемо, бо це нереально. Але я знаю, що мій колега депутат Галай проінформував, що є і кошторис, є проєктна документація, є експертиза. Можливо, в цьому році провести питання чистого облаштування каналізації від вода від її. У нас є проєкт, у нас є експертиза. Ми не проводимо тендера в цьому році, оскільки не знаємо рівень інфляції на слідуючий рік. В першому кварталі наступного року ми проводимо тендер. Об'єкт, по-моєму, складається із 5,5 мільйона гривень. Це дуже непростий проєкт. І будемо цю вулицю обов'язково на наступний рік, бо знаємо, чи ми маємо вулицю.
До ряду програм депутати також внесли зміни, зокрема мова про дорожню програму, що стосується благоустрою міста, питної води, ОСББ, підтримки соціально незахищених верств населення та друкованих місцевих ЗМІ, проведення у Хустці видовищних заходів, розвитку фізичної культури і спорту, цивільного захисту та заохочення туристичної привабливості міста. Мені приємно сьогодні, що ми на сесії розглянули ряд бюджетних питань. Хочу сказати, що ми доотримали у бюджет міста акциз, який нам не приходив у липні, серпні, вересні місяці. Тобто ці три місяці ми отримали. Приємно те, що ми сьогодні змогли ще додатково вишукати у бюджеті міста Хуста близько 8 мільйонів гривень. Це була основна задача, щоб ми могли до кінця поточного року закрити всі наші слабкі місця у бюджеті по захищеним статтям наших працівників соціальної сфери шкільних і дошкільних закладів. Ухвалили і низку рішень із земельних питань. Практично у місті Хусті не залишилося комунальної власності, яку би ми могли поставити на продаж і наповнити бюджет розвитку міста. Але приємно те, що ряд підприємців погодилося, і сьогодні ми вже затвердили 10 підприємцям експертні оцінки грошові по викупу земельної ділянки. І це не мало, не много, порядка ще 5 мільйонів ми до кінця року доотримаємо у бюджет міста Хуста. Котре виносили на засідання і питання щодо проголошення 2017 року на території Хуста роком головного командира УПА Романа Шухевича і вкотре воно не знайшло підтримки у більшості депутатів. Нагадаємо, раніше хустські обранці проголосили 2017 рік роком священномученика Теодора Ромжі. Одноголосно депутати надали одноразову матеріальну допомогу на лікування хустянам, які цього потребували, та без проблем присвоїли назву провулку у селі Чертіш. Наприкінці листопада Закарпатська обласна рада скликає обласних обранців на 9-ту сесію. Голова облради Михайло Рівс підписав відповідне розпорядження. Засідання відбудеться 30 листопада 2017 року об 11-й годині. На порядок денний винесли майже 4 десятка питань. Зокрема, затверджуватимуть програму економічного та соціального розвитку Закарпаття на 2018 рік. Внесуть зміни до програми фінансового забезпечення розвитку транскордонної співпраці органів місцевого самоврядування. Розглядатимуть депутатські запити, також заслухають звіт голови обласної ради. Українців штрафуватимуть за протерміновану оплату квитанцій. З 1 січня 2019 року ведуть пеню за кожен день прострочення оплати після дати, до якої має бути сплачено за житлово-комунальні послуги. В законі про ЖКП, що ухвалила Верховна Рада, передбачена пеня в розмірі 0,01% за кожен день прострочення після дати, коли вичерпаний термін оплати. Нововведення стосується ситуації, коли оплата за послуги внесена невчасно до 20-го числа місяця чи до іншої дати. Всім людям, які не зможуть платити за житлово-комунальні послуги з об'єктивних причин, пеня не нараховуватиметься. Вночі у Хусті світло. У місті майже на 100% освітлені вулиці, принаймні в цьому запевняє хуський міський голова. Однак працювати ще є над чим. Хустяни звертають увагу, вмикаються вуличні ліхтарі ввечері запізно, а вимикаються зранку зарано. Тож більше про вуличне освітлення міста розкаже моя колега. Якщо центральна частина будь-якого міста завжди у пріоритеті, навіть вночі центральні вулиці не лише чепурняють освітлені, то бічні зазвичай пасують задніх і часто в цілковитій темряві. Проте не в Хусті. Тут освітлено місто майже на всі 100%. Принаймні в цьому запевняє міський голова. До Хуської міської ради входять і три села – Кіриші, Чертіж і Зарічне, у минулому Городилово. Тож над вуличним освітленням тут працюють також. В цьому році сконцентрувалися на вулиці на Городилові в Чертежі. Там зробили електрифікацію наших вулиць. У цьому році порядка 7 вулиць. І практично по новим мікрорайонам ми ще там, бо там немає ні будинків, ніхто не живе. Але практично ми вийшли майже на 100% забезпеченість вуличним освітленням. Поза як світловий день скоротився, то наразі є окремі нарікання від місцевих. Хустяни звертають увагу, вмикаються вуличні світильники ввечері запізно, вимикаються зранку зарано. Відтак у цілковитій темряві доводиться ходити певний час. Графік затверджуємо на засіданні виконкому міської ради. Складено графік, де кожна декада поточного місяця або зменшуємо, або збільшуємо включення і таке інше. Залежно від погодних умов. Але є багато дуже людей старшого покоління, які, наприклад, відвідують храми, а ми маємо 17 храмів у нашому місті, які просять, скажімо, відключати трошки пізніше,
щоб вони могли дійти собі там на службу в храми і таке інше. Ми коригуємо по ходу звернень громадян, щоб було для людей доступно і таке інше. Якщо є якісь зауваження, я радий їх розглядати і виправляти цю ситуацію. Міський голова додав, що дійсно всі питання на часі, тому пообіцяв виправити ситуацію. Графіки змінять вже з 15 листопада. До слова, наразі натрієві лампи для хуста вже вчорашній день, тому що енергозатратні. Тому їх змінюють на більш економні. Вже встигли поміняти лампи на вулиці Августина Волошина, Свободи, Івана Франка на черзі Львівська. Як показує цифри з управління економіки, ми дуже потужно різко збільшили проплату за електроенергію. І це додаткові три фонтани, які є в місті Хусті, це освітлення багатьох вулиць, це і центральна наша площа, і наш парк відпочинку. Це все фінансові затрати, тому зараз ми беремо і робимо заміну цих натрієвих, так би мовити, ламп на більш ефективні і менш енергозатратні. Власне, 100% освітлення міських вулиць Хуста слід чекати вже наступного року, принаймні так запевняє міська влада. На Тячівщині «Опель» в'їхав у залізобетонну плиту. Водій автомобіля «Опель Комбо» в селі Лази не впорався з керуванням, з'їхав на ліве узбіччя та зіткнувся з плитою. Внаслідок аварії 27-річного водія у стані коми доправили до реанімаційного відділення Тячівської районної лікарні. Пасажира автомобіля з численними травмами помістили до травматологічного відділення того ж медзакладу. У Мукачеві злочинці, погрожуючи ножем, відібрали у чоловіка «Пежо». Випадок трапився на вулиці митрополита Володимира. Правоохоронці одразу оголосили план перехоплення. Трохи згодом на вулиці Валенберга затримали водія на викраденій авто. За кермом виявився мешканець Мукачева 77-го року народження. На місце події викликали слідчу оперативну групу. В Україні в 2017 році зникли безвісти 5 тисяч дітей. Нерідко підлітки тікають з дому через конфлікти в родинах, коли бояться покарання або ж відчувають, що їх не люблять. Психологи закликають батьків більше часу присвячувати дітям. Більше про проблему – Євгеній Пасічник. Щодня підлітки тікають з дому, і перелякані батьки не знають, що робити та куди звертатися і що думати. Для багатьох втеча дитини – справжній шок. Однак в цьому є цілком певні причини. І якщо про них знати, цього можна уникнути. Від втечі дитини з дому не застрахована жодна сім'я. Через скруту і голод з дому не йдуть. Основна ж причина – негативний емоційний клімат в родинах. Можливо, надто контролюючі батьки. А може бути протилежний випадок – байдужі батьки абсолютно до дитини. Не цікавляться, не знають. Можливі навіть випадки насильства над дитиною, і фізичного, емоційного насильства. І в якийсь момент, це залежно якого віку дитини, так? Дитина не витримує цього тиску і просто не знаходить іншого способу, як піти. В основі дитячих втеч завжди лежить внутрішній конфлікт в родині. Навіть якщо, по суті, він таким вже конфліктним і не є. Відсутність можливості поговорити, розповісти про власні проблеми, запитати поради – це теж вважається внутрішнім конфліктом. Якщо це імпульсивне таке рішення, да, десь посварилися і вона просто хлопнула дверима і пішла, тут не передбачиш. А якщо це продумана така втеча, то буде складати речі. Да, чому зложені речі в рюкзачку? Чи десь вона не тратить гроші на сніданок, десь чи на їжу складає? Щоб... Тут, власне, добре, якби батьки цікавилися дитиною. В Україні цього року пропали безвісти 5 тисяч дітей. Цифра насправді вражаюча. Про неї заявила представник президента в парламенті Ірина Луценко. Підлітків, що втекли з дому, можна розділити на дві групи. Одні йдуть з інтернатів і неблагополучних сімей, у інших – перехідний вік. А тут може бути і перша любов, і непорозуміння з батьками, і бажання самостійності. Під час нашої діяльності, а саме під час патрулювання, нам приходять виклики про те, що зникають діти. Але на дані виклики ми стараємося дуже швидко реагувати та одразу вже розшуковуємо даних дітей, доставляємо їх додому, де вже в подальшому з батьками проводяться профілактичні бесіди з такими батьками, які не дивляться і не виконують свої, як би сказати, батьківські обов'язки прямі. Найпоширенішим періодом, коли дитина зважується на втечу з дому, є вік 10-15 років.
Це складний психологічний період для неї. Найбільш поширеними причинами того, що діти втікають з дому, є сімейні сварки. Також під час своєї діяльності ми дуже багато проводимо бесід в школах. Також патрульні розповідають про випадок, який нещодавно трапився. Недавно була ситуація, коли екіпаж, патрулюючи місто пізно ввечері, побачив хлопчика з рюкзаком. Підійшовши до нього, запитали, чого саме так пізно він знаходиться на вулиці. Хлопчик повідомив, що він чекає шкільний автобус. Тоді мої колеги запитали його, де він саме проживає, і доставивши його за адресою, його бабуся повідомила, що не побачила, як хлопчик вийшов з дому. Психологи кажуть, після того, як дитина знайшлася, карати її за втечу ні в якому випадку не можна. Це найгірше, власне, що можна придумати, тому що якщо дитина через це втекла, якщо був уже епізод один, перший, і якщо їй, в принципі, сподобався її стан, тоді, коли вона не була вдома, такі втечі можуть повторюватися. Є діти, які хочуть таким чином відомстити, та й не розуміють, наскільки це драма для батьків. І тому насамперед треба забезпечити дитині якісь нормальні умови, щоб вона відпочила, щоб вона прийшла до себе, якщо її знайшли. Тож варто приділяти максимум уваги своїм дітям, цікавитися їхнім життям та інтересами, та знати, з ким то вирушують та спілкуються. Понад 35 тисяч осіб без громадянства наразі проживають на території України. І це лише приблизні дані агентства ООН у справах біженців. На Закарпатті проблема стосується переважно представників ромської національності, а конкретно дітей, більшість з яких не мають навіть свідоцтв про народження. Тетяна Легеза продовжить тему. Відомий факт, що Закарпаття – багатонаціональний регіон. Його своєю батьківщиною брали угорці, румуни, словаки, білоруси, вірмени та роми. Але саме останні є найбільш проблемною категорією, особливо це стосується дітей. Кроком в напрямку подолання цієї проблеми – це є залучення до цієї роботи системи безоплатної правової допомоги. Дитині потрібно свідоцтво, якщо мама не має паспорта, свідоцтво не можна отримати паспорт, без паспорта не можна отримати свідоцтво. І саме завдяки системі безоплатної правової допомоги, вже коли до нас звертаються офіційно адвокати, які повноважені на представництво інтересів цих осіб, ми вирішуємо це питання. Це все повсякденна кропітка робота, яку ми робимо і будемо надалі вирішувати. За останнього офіційного перепису населення за 2001 рік в Закарпатті проживає понад 14 тисяч осіб, зокрема ромської національності. За даними медзакладів, їх понад 47 тисяч. Як інформує Оксана Філіпішина, на жаль, з такою категорією населення немає діалогу. При цьому відсутність паспорту у них варто в кожній конкретній ситуації вирішувати по-різному. Деякі представники ромських організацій і самі роми заявляли про те, що в залежності від ситуації, на превеликий жаль, їм виставляють різні суми, і це немалі суми. Є ситуації, коли не було первісного свідоцтва про народження і як наслідок немає паспорта, це один алгоритм дій. В інших випадках було колись свідоцтво про народження, але видане на території інших країн, і паспорт ніколи не отримувався, свідоцтво загубилося. Це інше. Алгоритм дій. Визначити основні проблеми отримання документів громадянства України і зібрались на нараді основні відомства. Це юстиція, уповноваження з прав людини та міграційна служба. Один із чинників, який має посприяти мінімізувати проблему безпаспортних громадян, у подальшому це отримання свідоцтва про народження безпосередньо у пологових будинках. Мама, яка визначилась з іменем дитини, виходить з пологу уже з документом. А для отримання паспорта громадянина України, якщо це стосується дитини, в неї в першу чергу має бути той важливий документ, про який ми говорили, це свідоцтво про народження. Це стосується і дорослих, тому значна частина нашої роботи буде пов'язана також з тим, що беззаперечно є ромське населення, яке не володіє достатньо державною мовою, яке, можливо, втратило документи і думало, що їх ніколи не було. Тому ми будемо займатися, в тому числі, витребуванням документів за кордону. Більше того, в Україні понад 3 тисячі біженців, в тому числі з додатковим захистом, ще понад 5 тисяч шукачів статусу. При цьому відсоток їх визнання дуже низький. Тільки за минулий рік він сягає до 14. Непростою категорією населення є внутрішньопереміщені особи, надто батьки, які народили на непідконтрольній території, і які для отримання українських документів мають потрапити на мирну територію. Треба отримувати перепустку, стояти в чергах на КПВВ, тому що, ви знаєте, там інколи відбуваються обстріли, і не все там просто свободу пересування. Знову ж таки, це є певними фінансовими витратами для батьків, тому що потрібно приїхати сюди, звернутися до органів судової влади, розглянути позов про встановлення факту народження дитини, після цього з рішенням суду прийти до
органів реєстрації актів цивільного стану і отримати свідоцтво про народження дитини українського зразка. Для отримання свідоцтва про народження необхідно звертатись до органів РАЦУ. Якщо такої можливості нема, то до суду. Є відповідні партнери, які їх офіс перебуває у Мукачево, місто Мукачево Закарпатської області, партнери УВКБ ООН, які забезпечують, скажімо, підготовку документів до суду. І потім кінцевим результатом є рішення суду, яке є підставою документування громадянина свідоцтвом про народження, а в подальшому відповідно паспортом громадянина України. Що стосується внутрішньопереміщених осіб, то для отримання паспорту необхідна довідка, яка підтверджує їх статус, адже без паспорту особа втрачає право на реалізацію своїх громадянських, політичних, економічних та соціальних прав, окремо і на отримання освіти та медицини. Майже 236 тисяч автомобілів з іноземною реєстрацією знаходяться на території України незаконно. Про це заявили в Державній митній службі. У ДФС констатують, що за 10 місяців 2017 року в Україні везли 865 тисяч транспортних засобів з іноземною реєстрацією. З них майже 681 тисяча авто везені в режимі транзиту та майже 183 тисячі у режимі тимчасового везення. Станом на 1 листопада на території України загалом перебуває понад 383 тисячі транспортних засобів з іноземною реєстрацією. З них з порушенням терміну майже 236 тисяч. Топ-5 країн-членів ЄС, з яких були завезені транспортні засоби – це Польща – 118 тисяч авто, Литва – 557 тисяч, Німеччина – 20 тисяч, Чехія – 14 тисяч, Болгарія – 12,5 тисяч авто. Депутати Верховної Ради планують заборонити використовувати пальмову олію на території України. Загалом обговорення цього питання ведеться вже протягом 2 років. Оскільки пальмову олію, привезену з Африки, споживачі купують частіше, тому що ціна на неї менша. Як відомо, пальмова олія шкідлива не тільки для здоров'я громадян України. Ще й до всього цей продукт ставить під загрозу виробництво вітчизняного молочного товару. З усіх країн Європи Україна лідирує за швидкістю зростання вартості на продукти харчування. Протягом лише цього року харчування подорожчало більш ніж на 15%. Одним з найбільш швидко зростаючих у ціні продуктів стало сало. Так, ціна на нього виросла на 67%, свинина подорожчала на 47%, яловиче м'ясо – на 34%, а птах – на 32%. Частково спровокував зростання цін на м'ясо в країні і той факт, що зараз поголів'я великої рогатої худоби та свиней найнижчий за останні роки. Подорожчала і молочка, яка тепер відпускається на 30% дорожче. Значно подорожчав хліб на 20% від колишньої вартості. Крім цього, на думку експертів, швидкість зростання цін на продукти в країні перевищує швидкість росту пенсій, зарплат і прогнозованої інфляції. На цей момент українські цінники наблизилися до європейських. Закарпатські водогосподарники готують річкові дамби до пропуску повені та паводку. Цього разу вони впорядкували водовипуск на правобережній дамбі річки Лужанка в селі Наресниця на Тячівщині. Внаслідок інтенсивних опадів протягом весняно-осіннього періоду потічок, який впадає в річку Лужанку, був замулений на 60%, внаслідок чого замулився водовипуск, вбудований в тіло правобережної дамби. Силами працівників Тячівського міжрайонного управління водного господарства проведено розчистку від намулу та кам'яних наносів та механізовано розчищено потічок протяжністю 27 метрів. На Рахівщині ліквідовують наслідки буревіїв. Нагадаю, на початку осені сильні вітри завдали чималої шкоди майну людей. Також похазяйнував вітер у лісах. Потужні буревії повалили та зламали майже 54 тисячі кубічних метрів деревини. Що роблять з поваленим лісом, розкаже Алла Легеза. Менше 2 місяців тому на Закарпатті лютував буревій, що не на жарт налякав місцевих. 16-17 вересня в Рахівському і Тячівському районах внаслідок сильного вітру повалило тисячі дерев, знищено більше 1000 гектарів лісу. 4 держлісгоспам цих районів вітролом наніс збитків на загальну суму 76 мільйонів гривень. Чи не найбільше постраждала територія Великобичківського лісгоспу. Шкоду підрахувати і зараз ще остаточно неможливо, але вітрували практично 90-95% вже обстежені. По даному підрахунку більше 500 гектарів у нас є пошкоджено вітром лісу, з них близько половини є суцільно пошкоджено.
За інформацією Великобичківського ЛМГ, потужний бурелом повалив і зламав майже 54 тисячі кубічних метрів деревини. До ліквідації наслідків негоди приступили не одразу. Після оформлення всіх документів пошкоджені ділянки пустили у розробку. Повалену деревину почали заготовляти підприємці. Уже видно, що побудували дорогу, зараз швидко стараються освоїти. Ну, добре, що хоча б ближній ліс забереться, бо той, що буде у верхах, ну, більшість з нього, на жаль, зогниє. Його освоїти, таку кількість, як тепер упало, ну, практично не представиться можливим. За словами майстра лісозаготівель товариства ВГСМ, така деревина дуже швидко псується. І якщо серед поваленої деревини зараз ще є ділова, то за кілька місяців залишиться тільки дров'яна. Тож лісозаготівлю такої сировини варто зробити ще до початку зими. У зимі, навіть по правилах техніки безпеки, не можна розробляти вітрувально-бореломні лісосики. Вони є небезпечні. Це ж незвичайна лісосіка. Ну, тим більше, якщо подивитися, от ми бачимо перед нами, який схил. На такому схилі, в принципі, і важко працювати в звичайну пору, а у зимі, а ще на вітровалах, то просто нереально. Таких збитків, як осінній вітровал, лісу не можуть завдати ні крадіжки дров, ні браконьєрські вирубки. Все ж підприємці допомагають ліквідовувати наслідки негоди, де це можливо, мінімально компенсовуючи втрати від негоди. А навесні наступного року лісництва на місці знищених дерев обіцяють висадити молоді насадження. На Україну насувається черговий холодний циклон. Вже 11-12 листопада синоптики прогнозують, що у Карпатах буде падати мокрий сніг. Про це повідомили у прес-службі Укргідрометеоцентру. На цих вихідних та у понеділок на Закарпатті слід чекати дощової погоди. Також буде вітряно. Місцями пориви досягатимуть до 15-20, на високогір'ї 25-30 метрів на секунду. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. І вже в програмі «7 днів» ви побачите. Вітряки на полонинах – за і проти. Цінова політика без конкуренції. Юні породілі – допомогти та підтримати. Це всі новини на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бажаю вам приємних вихідних. Побачимось на цьому ж каналі.